Дивіться, близько 80% теплової генерації було атаковано, більше половини гідрогенерації. Ворог атакує масштабно. Протягом 2022-2023 року ми спостерігали десь там в середньому близько 100 засобів ураження одночасно. То, наприклад, 22 березня це було більше 150. Дивіться, близько 80% теплової генерації було атаковано, більше половини гідрогенерації і велика кількість підстанцій, я не хочу називати цифри, але велика кількість підстанцій «Укренерго», які передають електроенергію. Ворог атакує масштабно, це і з точки зору засобів ураження, тому що якщо протягом 2022-2023 року ми спостерігали десь там в середньому близько 100 засобів ураження одночасно, то, наприклад, 22 березня це було більше 150. Тому атаки посилюються, і масштаб, відповідно, масштаб і впливу тих атак, він набагато більший.